громадська організація під назвою «Ангелятика» об'єднала 23 сім'ї, які виховують дітей з аутизмом. У нас є певний проєкт, ми співпрацюємо з фондом «Тільки разом», вони нам фінансують заняття, які ми проводимо. Це заняття з музичної терапії, лікувальна фізкультура і виробництво хендмейду, вироби представлені, це вироби ручної праці. І результати нашої праці ми сьогодні будемо показувати. Мені сподобалося робити уроки з хендмейду. Ти робив хендмейд, так? Я розумію. Що ти робив і що ти сьогодні тут покажеш? Покажу приловчок з восьминожки. Як тебе звати? Ловен. А я Діма. Прикольно. А ви прийшли що сьогодні робити тут? Виступати. Як ви будете виступати? Вже велике досягнення, що ці дітки можуть вийти на сцену і виступити, бо аутизм – це є така хвороба, коли діти замикаються в собі не внаслідок того, що вони хочуть, а внаслідок певних сенсорних перегрузок, певних, ну, вони закриваються від світу, бо це світ для них занадто важкий. І ми допомагаємо розкритися, впевненість собі надбати.